копати саджанці, чудова весняна погода та гарний настрій. Кипить робота на вулиці Богомольця в Ужгороді. Тут комунальники садять дерева та облаштовують зелені зони вздовж тротуарів. Проводиться реалізація грантового проєкту з висадження молодих дерев породи платан у кількості 50 штук. Особливість платана в тому, що вони досить стійкі до посухи. Ще одною можна вважати з особливістю, коли в жаркий період року вони скидують свою кору, оголює таким чином. Це його якби захисна така функція самого стовбура дерева. Доглядати за ними особливо не потрібно, так як за всіма деревами. Тобто, як ми їх посадили, потрібно деякий час зараз поливати, поки корінь не зволожиться добре, щоб прийнятись до ґрунту, де він був висаджений. Ці саджанці замовлені та привезені за кордоном. Не тільки дерева висаджували комунальники, а й квіти, здебільшого троянди. От саме працівники КШЕП упораються на клумбі на вулиці Доманинській. Підготовлюємо ґрунт для посадки роз. Будемо висаджувати чайно-гібридні рози, бо робимо наше місто гарним, щоб було краще, озеленюємо. Тут, я думаю, піде десь 120 штук. На Православній набережні в нас пішло 325 штук, ми висадили троянд. На Шандора Петефів сквері ми висадили 355 штук троянд. І всі вони чайно-гібридні, гарні, буде квітуче місто. Одночасно прибирають, облаштовують та облагороджують зелені зони у різних локаціях міста. В різних частинах міста проводяться толоки з різними локаціями. В центральній частині, в межах скверів, парк Боздорський. В центральній частині міста проводиться роторі парк, сквер Крупки, сквер Тетяни, Альпінарій, сквер Героїв Майдану. Задіяні працівники міської ради і інші бажаючі люди, проявивши ініціативу. Толок організували комунальники, аби напередодні Великодніх свят привести до ладу та причепурити місто. Проводимо місячник довкілля, залучені всі наші комунальні підрозділи, залучені працівники міської ради для прибирання та благоустрою міста. Також насаджуємо сьогодні ще й платани по місту, це по вулиці Богомольця. Прибираємо, вичищаємо, готуємось до пасхальних свят. Роботи з благоустрою міста триватимуть і надалі. Загалом на озеленення з міського бюджету виділили 25 мільйонів гривень на 2023 рік.